У Тернополі попрощалися з 51-річним Олександром Степанкевичем, який загинув 3 березня у Запорізькій області, захищаючи Україну. В домі печалі зібралися рідні, друзі та знайомі воїна, серед них побратим Володимир. Чоловік каже, був з Олександром від початку вторгнення російських військ в Україну. В період формування батальйону ми багато спілкувалися з ним. У період виконання бойових задач на Запорізькому напрямку так само багато з ним спілкувалися. Був відважним, хоробрим, сміливим, чесним, відвертим. Після прощання і панахиди в домі печалі траурна колона попрямувала до Алеї Слави на Миколанецькому кладовищі. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, головному сержанту 3-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти військової частини А7100, старшому сержанту Степанкевичу Олександру Тарасовичу. 3 березня 2023 року вірні військові присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Ольгівське Запорізької області, загинув за нашу батьківщину. Іван Букатка прийшов віддати останню шану бійцю. Каже, працював разом з Олександром. За роботою займався спортом, приїхав там футбол переважно. Так ми там разом працювали на скляному циклу двері, там ще на ті робили віск. Людина дуже добра була, горда відносно. Друг Олександра Віталій розповідає, познайомився з ним 5 років тому на футбольному полі. З того часу щонеділі грали разом футбол. Хороша, весела людина, порядна, справедлива, постійно усміхнена. Постійно був на позитиві, як на тій фотографії, що стоїть в нього зараз на могилі, то такий він стоїть позитивною посмішкою. У загиблого залишилася дружина та 2 сини. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль.